Ремонт і комунікації – справа блага та довгоочікувана. Проте має вона і зворотній бік. Зокрема, сьогодні по вулиці генерала Матвієва зник газ. За однією з версій, у ході робіт випадково щось порушили. Ще гірша ситуація на розритій ділянці дороги по вулиці Комунарів. Тут у проритому сучасним екскаватором ярку неозброєним оком помітна прим'ята газова труба. Тут же стався порив водогону. У результаті частину розритої ділянки затопило водою. Очікують, що до 20-ї години четверга води в цьому районі не буде. Такі локальні аварії важко назвати збігом обставин. Неозброєним оком помітно, що організації працюють фактично за відсутності схем інженерних комунікацій у мікрорайонах. Простіше кажучи, навпомацьки. От і виходить, там зник газ, тут зникла вода. Отже, чиновникам слід розпочати роботу над пошуком старої або розробкою нової документації. Поки ще десь не рвануло.